Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що так само, як японці декілька днів тому, так і зараз, 25 вересня, фінські пілоти відкрили вогонь. Пролунали вибухи в Пітері, в небо Фінляндії піднімалися десятки літаків, з території РФ фіксувались пуски ракети. Закрито два фінських аеродроми, ситуація напружується не тільки на польському, але й на фінському кордоні. Телеграм-канал «Зимовий партизан» пише, що фінські прикордонники відкривали вогонь. І пілоти відкривали вогонь по провокуючому борту РФ, нібито навіть є збитий літак. З аеродрома Оленія терміново вилітають борти, оскільки фіни і туди можуть дістати за потреби дуже і дуже легко. А тут і Україна ще миття. Олександр Коваленко заявляє, російські війська не хочуть переносити свої склади вглиб країни, адже страждає логістика. Удари по складах та інших військових об'єктах у РФ – це системна робота. 107-й арсенал ГРАУ. Я не побоюся сказати стратегічного значення, адже там було накопичено до 30 тисяч тонн боєприпасів різного типу. І для його ліквідації потрібно було дочекатися, коли там буде накопичено максимум необхідного боєкомплекту, щоб вдарити, коли ефект буде найбільш сильним. На ці склади звозили боєприпаси для накопичення. Це об'єкти накопичувального стратегічного типу із запасами. У Східній Європі одночасно курсують кілька, а таким часом навіть і до дюжини розвідувальних літаків найрізноманітнішого функціоналу, а європейська частина Російської Федерації, вони, звичайно, як на долоні. Якщо говорити про всю територію РФ, то супутникове стеження, розвідка постійно повідомляє силам оборони України безпосередню ситуацію з переміщення підрозділів по всій території Російської Федерації, а вони, звичайно ж, концентрують основний потенціал в європейській частині своєї ж території. Російські війська просто критично зав'язані на використанні саме тих об'єктів, які максимально близько наближені до зони бойових дій. В іншому разі, якщо вони це все будуть відводити глибше на територію РФ, то страждатиме логістика. Олександр Мосієнко підкреслює, українські удари по об'єктах РФ уже дають свої плоди. Метою у цій стратегії є зменшення можливостей Росії проводити терористичні атаки по цивільних цілях в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що Росія сьогодні готується до чергового масштабного удару на території України. Є відповідні попередження. Зрозуміло, що сьогодні війська РФ намагаються накопичити і крилаті ракети повітряного базування і балістичні, які становлять особливу загрозу. Для того, щоб мінімізувати наслідки таких атак, мінімізувати можливості для Росії організувати такі атаки, проводиться системна робота. Також необхідно зменшити потенціал російських військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де вони ведуть активні наступальні дії або намагаються вести перебої в логістиці, будуть, і це вже починає працювати. Тобто це вже дає ефект, ці удари вже помітні, і коли вони будуть відчутні, зокрема і на фронті. Крім того, після атак по нафтопереробних заводах у РФ ми побачили подорожчання бензину і проблеми з перероблюванням нафтопродуктів. Плюс це збитки, плюс це те, що Росія була змушена запровадити певні мити і квоти на експорт нафтопродуктів і бензину, вони змушені більше економити і більше залишати на власні цілі. Плюс це збитки, яких зазнала галузь загалом, тому що ремонти коштовні. Місця зберігання нафтопродуктів також вражали. Деякі нафтобази горіли тижнями, ці нафтобази працюють на військові потреби і потреби. Відповідно, Збройні сили Росії, Міністерство оборони – основні замовники в умовах війни. Не можна виключати, що в майбутньому ці удари продовжуватимуться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!